вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Традиційно наприкінці, всередині грудня, органи місцевого самоврядування ухвалюють бюджети. Власне, ухвалили його на цьому тижні в Мукачеві. І, власне, його ми будемо сьогодні обговорювати в нашій програмі. Отже, представляю вам наших гостей. Іван Білащинець, фінансовий аналітик. Олег Казаприт, депутат Мукачевської міської ради. Володимир Проскура, доктор економічних наук. Ну, на превеликий жаль, не змогли бути присутні депутати від більшості, від Єдиного центру. Тому ось, власне, в цьому колі ми і обговоримо питання бюджету. Ну і насамперед, не можу вас не запитати про те, що нещодавно голова обласної адміністрації оприлюднив інформацію за підсумками бюджету, виконання бюджету за минулий рік і сказав, що Мукачево є у п'ятірці аутсайдерів, тобто є недовиконання на 25 мільйонів. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію і, власне, цей рік колись обіцяли, що це буде найкращий бюджет, який був до цього часу у місті Мукачеві. Власне, що відбулося, чому голова обласної адміністрації каже про недовиконання на 25 мільйонів на листопад місяць? Олег, прошу. Дивіться, насправді хочу пояснити, бюджет складається з двох частин. Це загальний фонд і спеціальний фонд. По загальному фонду, на станом на 10 місяців цього року, в принципі, виконання йде, якщо не помиляюсь, на 101% виконується, тобто з загальним фондом більш-менш порядок. Дефіцит якраз складає виконання спеціального фонду. Там дійсно, як ви говорите, біля 25 мільйонів йде недовиконання, це біля 60% спеціального фонду. І тобто в загальній сумі ми дійсно отримуємо, що загальний бюджет у нас буде на кінець року, і, в принципі, так і прогнозують і фінансові фахівці міськвиконкому, що бюджет буде недовиконаний. На яку це суму в кінець року ми побачимо, я думаю, це десь буде біля 97%. Чому недовиконаний бюджет? Дивіться. Які причини цьому? Основна причина, ну, по-перше, що можна сказати? Чому може бути недовиконаний бюджет? В апріорі можуть бути лише дві причини недовиконання бюджету. Це А. Або перше – це погане його планування, або друге – це погане його виконання протягом року. Напевно, тут можна відмітити і погане планування, і погане виконання протягом року. Стосовно планування, хочу сказати, що влада минулому році, якщо пам'ятаєте, намагалась зависити показники, щоб бюджет склав більше 1 мільярда, і щоб, ну, завжди намагались роздувати цим самим, це таке політичне рішення, піаритися, що в нас в місті такий великий бюджет. З іншої сторони, недовиконання саме по загальному фонду якраз складаються в частині продажу земельних ділянок і об'єктів нерухомості комерційної власності, комунальної власності. Пане Володимире, питання до вас, як до фахівця в цій справі. Невже при формуванні бюджету ці речі не враховуються, так, і на що сподіваються ті, хто його складає? Тому що знову таки бачимо, що бюджет на 2019 рік вже має сягати 1 мільярда 200 мільйонів. І чи не буде знову таки великого розриву? Ну, перш за все, хочеться сказати, що розрахувати все практично неможливо. Частка передбачення того, на що сподіваються, завжди доля ризику, частка ризику є. Але є можливість в процесі виконання бюджету коригувати його. І тут уже питання до фахівців. Якщо намічалася тенденція, що бюджет буде недовиконуватися, потрібно провести було його коригування, як дохідної частини, так і видаткової частини. Звичайно, зараз можна знайти багато причин, які вплинули, як об'єктивних, ну, думаю, що менше буде суб'єктивних, але загальна ситуація, яка є у країні, свідчить про те, що надходження від приватизації, як на рівні загальнодержавного бюджету, недовиконуються. Ну, відповідно, це сказується і на місцевих бюджетах. Ви знаєте, що в цілому по країні план приватизації недовиконано, і об'єкти, які планувалися до приватизації, і заплановано було надходження від цих об'єктів, продажу цих об'єктів, не надійшли в бюджет. Відповідно, це сказується і на місцевому рівні. В людей недостатня кількість грошей, а інколи і хотіння вкладати ці гроші в економіку держави, тобто купляти земельні ділянки, щось на них будувати. Зараз мені так здається, що дуже багато бізнесменів, підприємців зайняли позицію очікування. Тут ще і політичний чинник. У нас скоро відбудуться вибори. Багато людей очікують, що буде, як, хто переможе, хто програє.
і ризикувати вкладати великі кошти перед виборами, як правило, це період затища у підприємницькій діяльності. Так що тут я б не хотів казати, що хтось особисто винен в тому, що йде недовиконання бюджету. Звичайно, якщо копнутися глибше, то я думаю, що в Мукачеві знайшлося б багато об'єктів, які представляють інтерес для бізнесових кіл, і можна було їх виносити на аукціон, продати, і думаю, що надходження в бюджет зросли б. Куди б можна було використати апріорі ці гроші, якби вони були до виконання бюджету? Отже, йдеться і про перевиконання, так, певно, якщо 105%. Куди можна було ці кошти вивести? Це були кошти спеціального фонду, саме бюджету розвитку, якраз вони передбачаються, їхнє цільове спрямування – це на розвиток інфраструктури міста, тобто будівництво доріг, квартальних проїздів, освітлення, всі інфраструктурні об'єкти по поточному капітальному будівництву і реконструкції. Чи задоволені депутати міської ради, скажімо, виборці міста тим виконанням бюджету, який був? Що маю на увазі? Великі об'єкти, реконструкція Палацу культури, про який нам говорили, так, великі ремонти доріг, які, ну, власне, як відбуваються, так відбуваються, будівництво ЦНАПу, так, яке з'явилось досить таки неочікувано, і який обіцяли завершити до кінця цього року, і ці проекти всі, я так розумію, плавно перейшли у рік наступний. Я би хотів, Вікторія, ще трошки зупинитися на попередньому питанню і перейти плавно на друге ваше питання. Ну, що касається майбутнього, буде невиконання чи буде виконання цього питання, то я би хотів зупинитися на таких чинників. Ну, і Олег, і Володимир зупинилися основних, це на спеціальному фонді. Але все ж ми маємо розуміти, що основна доля надходжень – це йде на загальний фонд, з якого фінансуються бюджетні установи і всі видатки, які здійснюються за період бюджетного року, проводяться з цього фонду. І, в принципі, влада повинна в першу чергу дбати про те, щоб цей показники загального фонду були виконані. Чому? І які причини невиконання, в принципі, загального бюджету, то я би хотів наголосити на дуже таких двох серйозних факторів. Це вже Олег один назвав. Це якісне планування бюджету і коригування, так як і пан Володимир говорив, в процесі бюджетного року коригується бюджет, і це безпроблемно. Але, на жаль, у нас одна з основних причин недовиконання бюджету – це практична відсутність роботи в економічному блоці. Що я хотів цим сказати? Перше, у нас практично нема програми підтримки підприємства, підприємництва. У нас немає роботи по економіці, по виробництву, по підтримці виробництва, підтримці торгівлі, підтримці транспорту і так далі. В якому? Кожен підприємець, кожне підприємство, маючи можливості займатися тим чи іншим видом діяльності, вона при відсутності коштів десь би могла бути програма, яка би могла стимулювати ті чи інші направлення у процесі економіки. На жаль, цього нема. І якщо брати по великому рахунку, то ви дивіться, що наша влада чим далі, тим більше прищемляє наших підприємців. Тобто ці силові методи розмови із підприємцями, які, в принципі, дають надходження до бюджету, а ми маємо розуміти, що фізичні особи, які працюють на території міста Мукачева і займаються підприємською діяльністю, дають нам в загальний бюджет понад 70% податків. Тобто ми повинні в першу чергу дбати про них, дбати, допомагати, максимально допомагати, щоб забезпечувати ефективну роботу їх, для того, щоб вони своєчасно і в повному обсязі платили до бюджету. Це два такі, я вважаю, два основні причини недовиконання – це відсутність роботи і планування повинно здійснюватись набагато краще. А що касається по вашому питанню, чому використовуються кошти на ті чи інші цілі, які не передбачалися на початок бюджетного року, то мене самого це дивує, тому що з року в рік ми бачимо, що об'єкти поновляються,
фінансування поновляється, об'єкти стоять на одному місці. Тобто, якщо брати навіть цей будинок культури, що ви назвали, то по першочерговим заходам цей будинок культури мав бути зданий в експлуатацію при кошторисній вартості біля 18 мільйонів, якщо не зміняє мені пам'ять, в кінці 2014 року. На жаль, сьогодні вартість його вартує біля 56-58 мільйонів. І до завершення я не знаю, коли воно буде. Причини? Це причини може кожен фахівець називати, чи то інфляція, чи то... Це, я вважаю, це повна відсутність відповідальності за використання бюджетних коштів. Повна відсутність. Як Олег вже говорив, і в попередніх передачах розпочато будівництво, і дуже правильно він говорив, розпочато будівництво нового ЦНАПу. Для чого? Коли є більш нагальні питання у місті Мукачево, де можна би почекати, і ті кошти, які понад 30 мільйонів використовувати для будівництва об'єкту, який, скажімо так, не в першочерговому ряді був на виконання, я думаю, це занадто. А інші об'єкти ми побачимо, тому що навіть при будь-яких розкладах по видатковій частині ми 90% тих об'єктів перейшло плавно на фінансування у 2019 рік. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як має, власне, проходити формування бюджету, чи має з кимось це обговорюватися, і хто вирішує, на що мають бути найбільші видатки? Звичайно, планування бюджету – це довга і кропітлива робота. І, перш за все, тут робота бюджетної комісії і голів усіх комісій і депутатського корпусу. В минулі роки бюджет розроблявся досить таки тривалий період часу, Іван Іванович свідок, що обговорення проводилося з головами усіх комісій, які є. І викликалися голови комісій, тобто основні розпорядники, з головами комісій, голови комісії викликали основних розпорядників коштів. І спільно із головними розпорядниками коштів планувалися першочергові спочатку витрати, які є обов'язковими. Далі співвідношення доходів і витрат. Якщо ми планували, що доходи будуть більші, вже дивилися тоді на другорядні витрати, які бюджет може собі дозволити. Звичайно, я тепер дивлюся на цифри в бюджеті, вже перевалили за мільярд. Це величезні кошти. І в свій час, я згадую, коли приймалися перші бюджети, то, по-моєму, 11 мільйонів. Це була грандіозна цифра, яку не знали, чи виконаємо, чи не виконаємо. Кожного року бюджет виконувався. Я не пам'ятаю таких моментів, щоб було недовиконання бюджету. Тому досить прикро, звичайно, зараз чути, що і Олег каже, що планується недовиконання дохідної частини бюджету. Звичайно, я вже казав, що цьому багато є різних чинників, які впливають, але співставлення можливостей, які може дозволити собі міський бюджет, в першу чергу, звичайно, потрібно було запланувати на першочергові витрати і не вкладати з самого початку кошти на ті заходи, які, завідомо, може було відомо, що міський бюджет не потягне виконання 100% цих об'єктів, які планувалися, називаються об'єкти, що вони недобудовані. Традиційно в нас в Україні, знову можу таки сказати, довго буде це хвороба нашої економіки. І також я не хочу виступати ні захисником, ні звинувачем нікого, але знову таки економічна ситуація України працює не на користь сьогоднішнього виконання бюджету. У мене складається таке враження, що працювати то навіть
нікому на об'єктах, які заплановано до фінансування. Я спілкуюся з багатьма друзями, які і в бізнесі задіяні, і на виробництві. Знайти зараз кваліфікованого працівника, який би відповідав за свою результати своєї роботи, надзвичайно важко. У нас кордон близько, люди виїжджають, кваліфіковані фахівці виїжджають, доводиться, я вже так чую, запрошувати із сусідніх областей, хто б займався будівельними роботами. Але ця ділянка, по-моєму, не доопрацьована на всі 100%, і плануванню потрібно приділяти надзвичайно велику увагу, тому що недовиконання – це завжди привід для критики, це завжди привід для того, щоб звинуватити в чомусь. Тому процес планування, знову таки кажу, потрібно поставити на серйозну наукову навіть основу. У мене тоді виникає таке питання, пане Володимире, Олеже, пане Іване, до вас всіх, очевидно. Для чого плануються завідомо цифри такі, коли ми знаємо, що виконання не буде, і коли є ось така ситуація, про яку, як говорить пан Володимир, так, ну невже нема людей, які розробляють правильні прогнози, для того, щоб потім не бути об'єктами критики? Ну, і для чого планувати будівництво таких великих об'єктів, якщо, знову ж таки, наперед відомо, що, очевидно, їх не доведуть до завершення? Віктор, я би хотів, десь я мав честь працювати у фінансових структурах, і тим більше якраз і начальником фінансового управління. Я мав честь формувати бюджет за допомогою депутатів, які в той час працювали. І пан Володимир був керівник бюджетної комісії, як депутат. І ми планували бюджет. І я можу сказати, що від планування багато залежить. Чому інколи завідомо завищують цифри? Я вважав, і ніколи не була така політика, що завищати цифри. Чому? Тому що, як вже перед цим пан Володимир сказав, що є півроку, і завжди треба зробити реальний бюджет до півроку, побачити, як іде економічна складова по виконанню цього бюджету. І згідно бюджетного кодексу, де чітко визначено перевиконання більше як 5%, ти маєш право перерозподілити бюджет і використовувати ті кошти перевиконання на ті необхідні потреби, які конче необхідно в той чи інший період. На жаль, ця наша влада, не знаю, чому таким методом не працюють. Олег уже називав, або то є популістські ці заяви, що ми перші, ми самокращі, у нас самобільше, само-само. Від цього нічого кращого не буде. Краще підійти конструктивно до планування бюджету, а виконання – це процес бюджетний, це не просто чітко визначати цифри, які надходять до бюджету. Треба з кожною цифрою працювати. Тобто, якщо це є прибутковий податок з громадян, то треба дивитися, хто платить, хто є платником, хто є податковим агентом, хто платить, чому не платять ті підприємства, організації, які працюють в місті Мукачево, і не платять в місцевий бюджет, а платять по місту знаходження або по місту реєстрації. Розумієте, друге питання. Чомусь ми колись, якщо був іногородній у нас виконавець тих чи інших робіт, ми пропонували в ультимативній формі відкривати філії для того, щоб ці фірми платили в місто, в бюджет, в міський бюджет, ті кошти, які потребують від виконання цих робіт. Над цим треба кожен день працювати. На жаль, причини, чому це так не робиться, я не знаю. А результат ми бачимо на цифрах. Гірко слухати, коли губернатор говорить, що ми другі іззаді по виконанню бюджету за 9 місяців. Це не гірко, дуже гірко. І ми останні із міст обласного підпорядкування. Навіть ЧОП, який є містом обласного підпорядкування, виконав бюджет. Олег, питаю вас як депутата міської ради. Переважна депутатська більшість проголосувала за бюджет на цей рік, ви один утрималися, так? 1,2 мільярда, такі цифри закладені. Чи можна назвати бюджет збалансованим? Той, який ми чекаємо зараз, за яким буде жити Мукачево, зокрема?
Ну, бюджет завжди збалансований, тому що при прийнятті бюджету плану наступний рік, скажімо, для жителів міста. Він завжди має бути збалансований, завжди дохідна частина повинна дорівнювати видатковій частині. І це б хотів трошки пояснити. Насправді, ну, мене вважають критиканом влади. Я не критикую там, що довго йдуться будівництва тих чи інших об'єктів, чи недовиконується бюджет. Звичайно, що на це все є свої причини. Це і кон'юнктура взагалі економічна, і ну, різні фактори. Той же самий ЦНАП, він не встигає завершитись. Ну, але, в принципі, я дійсно розумію, що це ну, вина і проблема підрядника. Того ж самого підрядника також є проблеми і з робочою силою, і з іншими поставкою там, товарів чи чому. Я саме, ну, і, власне, підрядник за меж Мукачева, знову ж таки. Це все технічні питання, в принципі, ну, це можна зрозуміти. Але насправді, дивіться, чому я утримався по бюджету. Ну, я не кажу, що він поганий чи добрий. Просто як має формуватись бюджет? Є головні розпорядники, вони подають свої пропозиції, і депутатський корпус приймає бюджет, і він затверджує, на ньому відповідальність. І ну, логічно би було, щоб при прийнятті бюджету ну, кожного, навіть не кожного з депутата, а кожного там фракцію, були враховані їхні побажання. Їхні, ну, про що говорив пан Володимир, так, власне? Їхні там, ну, не вимоги, там, пропозиції, там, когось по своїм округам, там, десь якісь ремонти, благоустрої і тому подібне. І коли він, ну, так формується бюджет в такому консенсусі, звичайно, що тоді його підтримують всі, і він тоді всіх задовільняє. Але коли, ну, я скажу зі своєї сторони, коли вже там ми приймаємо бюджет уже третій раз, і кожного разу я там вношу якісь пропозиції чи правки, їх ну, просто вислуховують, але все одно приймає той бюджет, який подає міська влада, і він приймається, тому що є більшість. Ну, звичайно, що ну, я не проти бюджету, я просто не готовий був його підтримати в такій редакції, який він є зараз. Тому що вважаю, що кошти саме видаткові і саме по бюджету розвитку, які використовуються на фінансування реконструкції чи будівництва інфраструктурних об'єктів, на мою думку, можна би було розпланувати їхнє використання трошки по-інакшому. Звичайно, мою пропозицію не підтримали, ну, тому я і утримався. Хочу вам сказати просто для прикладу, як взагалі формується бюджет, як його виконують. Дивіться, в минулому році, ми на 2017 рік прийняли бюджет. В ньому було передбачені кошти на ремонт мосту по вулиці Садовій, це біля ресторану «Гавань». Звичайно, міст в жахливому стані, потрібно його реконструювати. Передбачили з коштою бюджет біля 3,5 мільйонів гривень, якщо не помиляюся. Після цього в цьому році було виділено також кошти на розробку проєктно-кошторисної документації по ремонту цього мосту. Більше півроку велись проекти, готувались проекти, проходила експертиза. І в результаті цілий рік йшли ці тривали ці роботи по здійсненні узгодженню документації. І в результаті ці кошти, що були передбачені, вони фактично провисіли мертвим грузом, тому що вони і не використались на цю реконструкцію, тому що вона фактично не була здійснена. Але зараз вже проєкт виготовлений, і ну, що би було логічно зробити в цьому році? Уже по цьому проєкту передбачити кошти на 2019 рік на реконструкцію цього мосту. Але ні, на 2019 рік уже ці кошти забираються і передбачаються 3,5 мільйона на будівництво нового моста у Черемушках. Пішохідного. Ну, тому я не розумію, як розумієте, ми вже виготовили документацію на ремонт цього мосту, і його дійсно потрібно реконструювати. І вже можна було здійснити і почати фінансування з початку року. Але кошти на це не передбачаються. В той час передбачаються кошти на будівництво вже нового мосту, на який, до речі, ще не виготовлена документація, яка також буде цілий рік готуватись, проходити експертизи і тому подібне. Тому я от не розумію оці хід виконання і взагалі логіку цього. Пане Володимире, ви вивчали бюджет на цей рік. Що скажете, власне, по статтям, де говориться про те, які і скільки грошей буде вкладено в розвиток міста, скажімо, в дороги, в коментарях попередніх йшлося про те, що, власне, кошти менше стали виділяти на той же розвиток доріг, да, на підтримку, на освітлення. І є великі проекти. Що скажете, як фахівець, знову ж таки, чи погоджуєтеся з думкою Олега про те, що варто би робити? Ну, з думкою Олега, я, звичайно, погоджуюся. Є так званий перехідний залишок, він міг бути перенесений на наступний рік і профінансовані ті об'єкти, які були недофінансовані у поточному, наприклад, фінансовому році. Це, звичайно, тут є недоопрацювання. А стосовно того, що зменшуються видатки на благоустрій і на
ремонт доріг проїзних чи внутрідворових проїздів. Ну, давайте подивимося реально. Адже на протязі декількох років ці роботи робилися. Відповідно, загальний обсяг їх у місті зменшився. Чому можна дати реальне пояснення, що залишилося менше невиконаних робіт, ну на них треба і менше коштів. Чи відповідає це дійсності? Тут уже треба подивитися більш детально, скільки обсяг робіт, яких недовиконано, і скільки на них виділено коштів. Якщо обсяг робіт є одна цифра, а кількість коштів, виділених на фінансування цих робіт, менше, то тут уже, як то кажуть, можна сказати, що це непорядок. А будівництво великих об'єктів, звичайно, воно повинно в місті відбуватися. Я тільки за те, щоб в нас і ремонтувалися споруди і в центрі міста, і не в центрі міста, і прокладалися дороги, і ремонтувалися мости. Все залежить від того, хто реально і правильно може порахувати, який обсяг потрібен коштів для того, щоб вирішити всі наші проблеми. Але можу зразу сказати, що всі їх одразу вирішити не можна. Тому що одні проблеми ми вирішуємо, інші в нас з'являються. І співставити потреби із можливими витратами дуже і дуже важко. Знову повертаюся до того, що планування бюджету, особливо витратної його частини, повинно відбуватися не тільки на, ну, можна так сказати, на прикидку, що от стільки-то грошей, ну, вистачить нам чи не вистачить. Потрібен науковий підхід для того, щоб враховувати і макроекономічні чинники, і мікроекономічні чинники, які зараз впливають на економіку країни. І принаймні намагатися збалансувати ці всі витрати з тими можливостями, які ми маємо по дохідній частині. І обов'язково встановити пріоритетність витрат. Це в нас першу чергу, це в нас другу чергу, а до цього ми можемо перейти і через декілька років, коли більше в нас буде надходження. Так, щодо пріоритетності витрат. Пана Володимира, він як фахівець з економіки, може підтвердити, що основним фактором і запорукою стабільності в економіці взагалі є диференціація. Тобто повинно ці витрати диференційовано бути розкидані на різні галузі життєдіяльності міста, на різні, можна сказати, райони і на різні об'єкти. Тому потрібно, звичайно, і будівництво доріг, і будівництво нових закладів, і реконструкція нових. Але коли я бачу, що видатки сконцентровуються на фінансуванні якогось окремої галузі життєдіяльності міста в більшій мірі, а тим самим зменшуються видатки на фінансування інших потреб, ну тому виникає, звичайно, запитання і пропозиції, що потрібно розділяти витрати міста рівномірно, щоб був баланс по всім галузям. Так, ну, я трохи з вами не погоджуся. І з точки зору економіки, перш за все, потрібно, я знову повертаюсь, для того, щоб визначити пріоритетність. Якщо ми хочемо в Мукачеві розвивати промисловість, будувати підприємства і так далі, тоді потрібно сконцентрувати увагу на тому, щоб ці підприємства в першу чергу побудувати, профінансувати їхнє будівництво. Адже як тільки вони будуть пущені в експлуатацію, податки від діяльності цих підприємств підуть куди? Знову таки в бюджет. І вони вже будуть і далі йти в бюджет. Отже, в нас з'являються, знову таки, нові об'єкти, які будуть давати надходження в бюджет. За рахунок цих надходжень ми можемо фінансувати ті програми чи ті завдання, які ми трішечки відтермінували. Але знову нам потрібно визначити пріоритети. Чим ми повинні в першу чергу вкладати кошти? І не просто вкладати, закопувати їх в землю. Добре, зробили майданчик, зробили там доріжку. Так, це красиво. Але віддача від нього економічна є? Ні. Соціальна є. Людям приємно, да, добре, всі хвалять, кажуть, добре, от тепер ми не по болоту ходимо, по асфальтних доріжках. Але якби ці гроші вкласти в інфраструктуру виробничу, ми б мали на багато років стабільний дохід. Оце враховується чи не враховується? Ви там дивитеся. Я би хотів ще додати до і виступу і Олега, і Володимира. От то, що пан Володимир говорив за планування, я би хотів додати, от якраз планування видаткової частини, в принципі, мали би, ми десь говорили планування доходів, а планування видаткової частини, мали би враховуватися оті нюанси, які назвав Олег. Тобто планувати ті об'єкти, які вже пройшли
випробування, у якому сенсі? Тобто затверджена або розроблена проєктно-кошторисна документація, яка дає змогу розпочати будівництво чи реконструкцію того чи іншого об'єкту. Дивіться, Олег вже назвав декілька об'єктів і говоримо за ДСШ. Чомусь виділяються кошти і ще не були затверджені ніяких проєктно-кошторисних документацій, уже кошти затверджуються. Мова про 39 мільйонів. Ми передбачили фінансування вулиці Шептицького, а розпочали зимою. Не було проєктно-кошторисної документації. Ми чомусь не передбачали ті кошти, тобто не виділяли ті кошти, тому що не було документації виготовлена для фінансування цієї дороги. Я вже не говорю доцільність цієї дороги. Це вже зовсім друге питання. Якщо так підходити, це одна сторона. А тепер візьмемо про дохідну частину. У нас зовсім пропала така діяльність, як інвестування у галузі економіки. У нас сьогодні на території міста Мукачево, або ми ізгої, або нас не поважають, нема спільного фінансування якогось об'єкту. Тобто ми не працюємо із інвесторами, чи то українськими, чи то іноземними, для того, щоб співфінансувати якісь об'єкти, де можливий варіант би такий був, тому що це є вигідно. І, на жаль, і цього немає. Тобто я ще раз підійшов до того, що у нас нема роботи економічного блоку, який би міг займатися економічними питаннями для покращення благосостояння наших людей. Пан Володимир назвав, що ми повинні в першу чергу дбати покращення нашої економічної сталої у нашому місті. Чому? Тому що ми, дивіться, в нас практично простають великі, бувші великі заводи на території міста Мукачево. Це Мукачево прилад, це і ЗКЛ запущений, це і завод торгообладнання і так далі. Ми би могли десь попрацювати з інвесторами, запропонувати якісь свої ідеї, використати їх, забезпечити людей роботою, заробляти при виготовленні продукції, платити зарплату, отримувати кошти від реалізації цієї продукції, автоматично отримувати податки, які б переходили через фізичних, юридичних осіб у наш бюджет. Ну, власне, про те, що говорив пан Володимир, ну і на сам кінець не можу вас не запитати, про що вже йде тривале обговорення в соцмережах. 39 мільйонів виділяється на ДЮСШ, 46 мільйонів на реконструкцію однієї зі шкіл, ще плюс 700 тисяч на реконструкцію котельні. Я розумію, що це все треба, але 46 мільйонів на реконструкцію школи, яка виглядає ну досить таки непогано. На думку користувачів, знову ж таки, соцмереж, це трошечки забагато. На реконструкцію поліклініки ще 47 мільйонів. Тобто досить таки значна сума. Як ви поясните те, доцільність? Ну, питання, очевидно, не до вас, так? Тому що не ви розробляли і не ви це всі речі ухвалювали, але, ну, чи це просто ставимо три крапки на цьому, чи є якісь логічні пояснення цим всім видаткам великим? Якщо чисто брати першочерговість чи необхідність в цьому, це дивує. Чому? А більше дивує, якщо люди які сьогодні проживають в місті Мукачево, знають, хто є керівниками цих шкіл, які виділені, то ми можемо так твердо сказати, всі школи, які сьогодні очолюють члени партії ЄЦ, отримали бюджетні кошти на реконструкцію або капітальний ремонт. Це що говорить? Це говорить то, що ми сьогодні підходимо не економічно виважено, а політично Підходимо до виборів, одним словом. Підходимо до виборів. Олег, що скажете на сам кінець? Продовжити тему пріоритетності. Я би так хотів трошки по-простому пояснити, тому що не всі, напевно, наші телеглядачі дуже розбираються в поняттях, що таке спеціальний фонд, що таке загальний, що таке дотації і тому подібне. І це давайте представимо, що Мукачево – це будинок, в якому проживає сім'я. Всі ми мешканці міста – це не сім'я. І в сім'ї, звичайно, є голова. В будинку – це батько, в місті – це міський голова. Ну і до недавнього часу місто заробляло відносно невеликі суми коштів, дохід. Зараз дохід міста зріс, тому що, наскільки я пам'ятаю, в 15-му році чи 14-му бюджет був на рівні 300-400 мільйонів, зараз 1 мільярд 200.
Звичайно, коли зростає дохід, звичайно, ростуть видатки, і сім'я повинна визначати, куди спрямувати ці додаткові кошти, на що. Ну і представте, що будинок наш в жахливому стані. Протікають дахи, протікає дах будинку, так як протікають дах у багатьох будинках міста. Нема цілодобової води, поганий ремонт і тому подібне. І є велика значна частина грошей, і якби ми довіряємо її голові, щоб він використав її доцільно в межах тих пріоритетів. І, наприклад, замість того, щоб там відремонтувати дах в будинку, чи там покласти вікна, чи провести там воду, наприклад, голова бере, йде там і купляє телевізор, великий, дорогий телевізор, величезний, дорогий плазмений телевізор. Ну, якби це добре, тому що потрібен телевізор, але, можливо, для початку, то так само, як цей ЦНАП. Ми зараз побудуємо великий ЦНАП і будемо всі на нього дивитися, як на телевізор. Але в нас дотепер немає цілодобового водопостачання. І я вам скажу, що в цьому бюджеті також я не бачу тих сум, які потрібно було і які говорили фахівці для того, щоб дійсно вже в місті наладити лад із водоканалом. Малі суми на ремонти доріг, тому що в цьому році їх практично нема. Так, звичайно, протягом останніх років здійснювалися ремонти доріг, але вони ще не завершені. Багато є дахів, де протікають будинки, де протікають дахи. І ну, таких малих потреб є досить багато. І коли всі кошти спрямовуються на будівництво нових об'єктів, в той час, як є такі прості банальні речі, які потрібно просто закрити, ті ж саме освітлення в місті. Ну, це банальні милі речі, але по місту воно потрібно. Його ніхто не побачить, тому що, звичайно, ЦНАП там чи школу побачить, вона буде гарна, нова красива школа. Але потрібно займатися господарством, не тільки там будівництвом іміджевих проєктів. Пане Володимире, на сам кінець, що скажете нашим глядачам? Ну, я скажу так, що лобіювання певних інтересів є у всіх провладних структурах різних країн. В Сполучених Штатах Америки це нормальне явище. Я думаю, що лобіювання певних інтересів відбувається і на рівні формування місцевого бюджету. Від цього дітися нікуди ми не зможемо. Лише думка громадян може розставити всі крапки над «і». І буде видно, чому люди віддають перевагу тому, щоб було освітлення, чи щоб була красива школа. Я думаю, що ті люди, які ходять у школу, на яку виділені великі кошти, будуть тільки раді тому. А там, де не вкрутили лампочку і не заасфальтували дорогу, будуть казати, от виділили гроші на школу, а нам не виділили. Я повертаюся до того, пріоритетність. Що є що. І ця пріоритетність, напевно, повинна була б заздалегідь обговорена із громадськістю міста. Що от ми плануємо зробити те, друге, те. Яка думка громадян? Адже багато зараз критиків приходять до того, що кажуть, ми все, от все для держави, все для це. А може подивитися з іншого боку? Все для людей, все для громадян. І тоді деякі наші погляди зміняться на те, що ми плануємо у бюджеті. Адже громадськість практично до того участі ніякої не приймає. Депутати, так, вони від громадськості. Але я більше ніж упевнений, що багато хто із депутатів, хай на мене ніхто не образиться, от, але так, як і в Верховній Раді, величезний стос документів, де написані цифри, ну, не всі в них вчитуються. Можливо, тут і проходять деякі от такі моменти, коли йде недофінансування одних об'єктів, які є важливі. Але в той же час і для підняття іміджу відбувається фінансування тих об'єктів, які лобіюють ті ж самі депутати міської ради. В принципі, можна сказати, що вони роблять правильно. Вони відстоюють своє бачення. Інші не змогли відстояти. Хоча потрібно, я думаю, жива розмова і між депутатським корпусом, і між розпорядниками коштів, і між головами всіх комісій, які зараз є у Раді, Мукачівській Раді. Але і не забувати про те, що громадськість міста – це є той основний суддя, який дасть винесе свій вердикт як владі, так і всім, хто має відношення до того, як розподіляються кошти в місті Букач. Дякую вам. Чим трошки додати просто в тему, якраз згадав пан Володимир. Як визначити пріоритетність? Їм має безперечно визначити громадськість міста. Як вона це може зробити? Кожен політик, міський голова чи депутат, коли йде на вибори, він йде із своєю передвиборчою програмою.
Фактично міський голова представляє свою передвиборчу програму, і це він із цим іде. Якщо його підтримала громадськість, значить вона підтримує цю його програму і цю пріоритетність, яка в ній зазначена. Все. Ми визначили, що громадськість хоче таку пріоритетність. І раз тебе вибрали, тоді йди по своїй передвиборчій програмі стосовно того, що ти обіцяв, і що люди підтримали, і все, і проблем не буде. Згідні зі мною. Навіть коли в мене був звіт перед виборцями, я знаю, як зробив, я не прийшов там розказувати, я там, мені це вдалося, мені це не вдалося, я це хотів зробити, я планую це. Я поклав свою передвиборчу програму по пунктам. І ми по ній, от дивіться, це не виконано, це виконано. Просто чітко йти, придержуватись цього плану, стратегії розвитку. В тому часі, ну, бачите, що стратегія розвитку – це є та ж сама передвиборча програма, з якою той чи інший політик іде. Якщо вона підтримана, значить, по ній треба і рухатись, а не видумувати якісь інші ідеї. Дякую вам, дякую за участь у програмі. Ну, за я б ще з вами поспорив. Ну, власне, я думаю, що наступний рік розкладе багато крапок над і на ці питання ми всі отримаємо відповідь. Я, власне, дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що пояснили глядачам про пріоритети, про те, як би вони мали дотримуватись. Ну, нашим глядачам я скажу тільки одне, що, власне, висновки з усього робити вам, тримайтесь і нехай все буде добре, і не забувайте, що основне право голосу саме ваше.